В обласному центрі попрощалися із військовослужбовцем. Чекають рідних із полону. У Хмельницькому відбулася акція «Поверніть героїв додому». Старий ліцей знесли, новий не збудували. Як навчають дітей в одній із громад Хмельниччини. Так прощаються із українським військовим Григорієм Кучером. Чоловік загинув 10 березня цього року під Бахмутом, розповідає його племінник Олексій Субота. За словами чоловіка, Григорій власних дітей не мав, ставився до небожа як до сина. Ми переїхали до нього, коли почалася війна, і його смерть – це дуже тяжкий случай для нас. Ми не знаю, я його дуже любив. Олексій Субота каже, як Григорій Кучер ставився до російського вторгнення. Звісно, він ненавидів росіянів, але він не був жорстокою людиною. Він просто захищав свою страну. Із загиблим українським захисником прийшли попрощатися рідні, друзі та знайомі. Чоловік був родом із Хмельниччини, розповідає сусідка Ніна Москалюк. Гримячка, Віньковецький район. Він один у мами. Мама його сама виховувала. Григорій Кучер до повномасштабної війни був будівельником, розповідає його колега Станіслав Януш. Про загиблого захисника каже. Це був позитивний чоловік. Він з почуттям юмору був. Такий добряк, безвідказний. У загиблого військовослужбовця Григорія Кучера залишилася дружина. Поховали захисника на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. За що він там страдає? За те, що він захищав свою країну. Пані Анжела зі Солопківців Хмельницького району чекає сина з російського полону. Туди, розповіла, він потрапив під Херсоном. На зв'язок, він каже, не виходить із жовтня минулого року. Він мені нічого не розказував, він, скільки я не запитаю. Він каже, мамо, у мене все добре, не переживай, все буде зі мною добре. 10 місяців чекає на повернення сина азовця, розповіла пані Світлана. На щотижневу акцію «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому, каже, виходить, аби наблизити його визволення і всіх українців із полону. Ми маємо боротися за усіх так, як вони боролися за нас. Адже вони виконали свій обов'язок, нелегкий обов'язок, в повному оточенні, без їжі, без медикаментів, без води, без належної допомоги і підтримки. Вони витримали оборону Маріуполя 86 днів. Цими вихідними хмельничани долучаться до акції у Польщі на підтримку родин українських воїнів, які перебувають у полоні, розповіла волонтерка Леся Стебло. Щоб розповісти усій цивілізованій спільноті, розповісти полякам, українцям, які проживають в Польщі, іншим громадським організаціям і активістам про те, якою ціною сьогодні виборюється перемога українцями. Наступна акція «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому, за словами Лесі Стебло, запланована 24 березня. Ярослава Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. За допомогою системи управління водій Микола Гадзира демонструє роботу механізму підйому в автобус осіб з інвалідністю. Розповідає, тут для них передбачені спеціалізовані місця. Ліфт, який може їх піднімати, вони можуть заїхати на коляскою в автобус, і там для них розраховано спеціальне кріплення для колясок і перевезення їх по місці призначення. Микола Гадзира каже, автобус оснащений системами кондиціонування. Сучасний спеціалізований автобус – один із 59 отриманих Україною. Його передало представництво Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні та Євросоюзу, розповідає генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич. Цей автобус буде підвозити команди медичних працівників, які будуть в важкодоступні місця, в першу чергу приїжджати до переселенців, до людей похилого віку, в ті населені пункти, і там буде проводити щеплення. Щеплення буде проводитися не тільки від ковіду, будемо захвачувати людей для проведення і рутинної імунізації. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Це два корпуси Писарівського ліцею Вітовецької селищної ради, де нині навчаються учні середніх та старших класів. За словами директора закладу Володимира Прута, решту 4 закінчили розбирати 21 лютого минулого року, щоб розчистити місце для будівництва нового приміщення ліцею. Дев'ятикласниця Ілона Дідух каже, усі її однокласники з нетерпінням очікують на початок робіт. Хотілося б нову школу, хотілося б випуститись з 11 класу вже в новій, омріяній і довгоочікуваній школі. Ми мали будувати, а почалася війна і всі плани зруйнувала.
Будівництво нової школи – мрія кількох поколінь жителів Писарівки, розповідає вчителька Писарівського ліцею Оксана Полякова. Ще я навчалася в школі, і тоді вже було заплановано будівництво нової школи. Ми бігаємо із класу в клас. У нас один пристрій в одному класі, так інший немає. Цей перехід, по-друге, і, наприклад, і водопостачання, так, і туалет у нас на вулиці. За словами директора Писарівського ліцею Володимира Прота, старі корпуси їхнього навчального закладу були збудовані у 1956-58 роках. Будувалися без проєктів, це були швидко збудовані приміщення, в плані тому, що в подальшому буде збудована школа нова. У 95-му році за планом мала бути новобудова, в зв'язку з тим, що з розпадом Радянського Союзу припинилися будівництво, з того часу весь час надія в тому, що школа буде. І у 22-му році ми попадаємо під програму «Велике будівництво». Нове приміщення дасть змогу і осучаснити освітній процес, і мати нове приміщення із їдальною та санвузлом всередині, і знову об'єднати молодші та старші класи, розповідає директор ліцею. За моєю спиною знаходяться розвалини, де мала бути нова школа. Ми розібрали старі приміщення, і на цьому місці мала бути нова. Залишилось приміщення, яке знаходиться ліворуч від мене, це приміщення, воно є аварійним, воно підтверджене. Перебування дітей у цьому приміщенні, не може бути. Але, на жаль, ми не маємо іншої можливості. 3 березня минулого року мали розпочати роботи зі зведення нових корпусів ліцею, каже Вітовецький селищний голова Ігор Степанюк. Якби не кляті вороги, то ми б вже мали тут корпус, зведений корпус. Планувалася школа, будівництво школи розплановане було на 2 роки. Вартість кошторисна була близько 90 мільйонів по цінах на 21 рік. Тому ми всі чекаємо скорішої перемоги. Зараз, поки призупинена ця програма, то кошти заморожені і капітального будівництва зараз ми не ведемо. Це в зв'язку з постановами там Кабінету міністрів. Кошти необхідні великі, і самотужки громада будівництва школу не побудує. Коли розпочнеться будівництво Писарівського ліцею, невідомо, каже директорка Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Дарія Басюк. За її словами, через дію 590-ї постанови Кабміну, нині фінансування капітального будівництва призупинено. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Були руйнування, що було навіть попадання, що не було одного під'їзду в 9-етажці, позносило панелі на кришах, побиті вікна, стекла. Дуже багато було побито, і були навіть відмін, які попадали в дома, були дюри дуже здорові. Столяр управляючої муніципальної компанії «Центральна» Володимир Бардар розповідає, яким побачив Чернігів минулого року. Тоді чоловік разом із командою хмельницьких комунальників їздив відновлювати інфраструктуру міста після обстрілів російських військових. Володимир каже, був у Чернігові двічі по кілька тижнів. Перший раз ремонтували дахи, вдруге – склили вікна. Десь приблизно 13 будинків шиферної покрівлі, 2 тисячі квадратів м'якої покрівлі. І стекла я не скажу стільки, бо я вже навіть не пам'ятаю, дуже багато. Володимир Бардар працює столяром 11 років. Каже, допомагати ремонтувати будинки в обстріляному Чернігові зголосився одразу. Там спілкувався з місцевими жителями. Переживали всі. І жалко, аж плакали люди. Вони хоча й не знали, що ми з Хмельницького, але казали, що дякуємо. Директор управляючої муніципальної компанії «Південно-Західна» Олег Зярко також працював з командою хмельницьких комунальників у Чернігові та звільненому від окупації Ізюмі. Чоловік каже, на його погляд, руйнування останнього були більші. Всі багатоповерхівки, майже всі вони пошкоджені. Багато пошкоджених є, вибиті вікна, зруйновані покрівлі, є влучання просто в будинки, де ви, скоріше всього, що потрібно зносити, буде будинок, щоб будувати новий. Олег Зярко розповідає, у звільненому Ізюмі хмельницькі комунальники були одними з перших, хто приїхав допомагати відновлювати місто. Працівників було 8. Ми приїхали зі своїм інструментом, того, що навіть молотки,
Я не кажу про болгарки, про цвяхи, все позабирали орки. Саме перше ми робили демонтаж побитого шиферу, а потім вже ложили шифер. Ми зробили 4 об'єкти. Працювали в будинках, які перевірили піротехніки, каже Олег Зярко. За його словами, у місті знаходили ящики від російських боєприпасів, коробки від сухпайків противника. Як розповідає Олег Зярко, щоб підключити інструменти, комунальники шукали доступ до електрики. У місті, за словами чоловіка, не було води в будинках, квартири стояли відчинені. То нам ці мешканці, які жили, кажуть, заходьте в будь-яку квартиру, де ще працює проводка, просто підключіться все. В них в кожному дворі ніяких буржуйок не було. В них просто стояли 4 цеглини, на яких вони готували собі їжу. Олег Зярко розповідає, як місцеві жителі реагували на роботу комунальників. Одна літня пані нам приносила навіть пиріжки, самостійно пекла вдома. Інша хотіла дати 500 гривень, ми сварилися на повишених таких тональностях, тому що ми приїхали допомогти, нам жодних коштів не потрібно. Володимир Бардар та Олег Зярко ліквідовували наслідки ракетних ударів Росії по Хмельницькому. Зокрема, ремонтували критичну інфраструктуру та вікна в житлових будинках. Чоловіки кажуть, за потреби поїдуть знову відновлювати зруйновані Росією українські міста. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. На шиї 14-річного хмельничанина Михайла Смолінського – золота медаль із чемпіонату Європи з джиу-джитсу, що відбувся у Франції. Цю нагороду він називає своїм найбільшим здобутком у спорті, в якому розповів більшу частину життя. Першим Михайло став серед дітей вагової категорії понад 73 кілограми. Було 2 суперника з Франції, один з Словенії та один з України. Українець зайняв 3 місце, дуже гарно відборовся хлопець. Самим сильним, на мою думку, був Словен. Та змагання буде влився ж таки нелегким. Я довго готувався до цих змагань, тому я підійшов на піці своєї форми, тому суперники, я чувствував перевагу над суперником. Медаль найвищого ґатунку на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу виграла і Анастасія Борейчук. Рівних хмельничанці, розповіла, не було в категорії U18 у вазі до 57 кілограмів. Чесно, трішки переживала на рахунок цього змагання, але була впевнена, що я виграю перше місце. Я їхала за цим, тільки за цим. Ось то дуже довго готувалася до цього і не хотілося б, щоб ці всі старання вони пройшли дарма. Анастасія Борейчук розповідає про емоції на нагородженні. Це було, чесно кажучи, неймовірно приємно, особливо коли на всю залу залунав гімн України. Із бронзи, розповів, дебютував на чемпіонаті Європи хмельницький восьмикласник Ельдар Луцюк в категорії U16 до 46 кілограмів. Більші хвилювання такі почалися ближче до самих змагань, до сутичок. Але вже на самій локації, вже на килимі був максимально спокійний і максимально готовий. Загалом у складі національної збірної на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу область представили 4 хмельничан, 3 з яких стали медалістами, розповів президент Федерації бразильського джиу-джитсу області Ростислав Рибак. Говорить, що завадило піднятися на п'єдестал 4-му учаснику Артему Личаку. Бо йому, ну, можна сказати, більше психологічно навести, тому що я порівнював його технічний рівень і його фізичний рівень з тими спортсменами, які виступали. Тобто він був, можливо, навіть за декого трохи сильніший. Але от психологічний – це перший етап, який потрібно для того, щоб спортсмен себе відчував добре на змаганнях. Тепер, за словами Ростислава Рибака, хмельницькі джицери готуватимуться до осіннього чемпіонату світу. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.